Також у тимчасово окупованому Маріуполі вчора ввечері було не тихо, повідомляє про це радник мера міста Петро Андрющенко. Місцеві кажуть, що чули гучні звуки із західного напряму на схід та одночасно спробу щось перехопити у повітрі. Андрющенко зазначив, над узбережжям в Маріупольському районі активна робота авіації була та протиповітряної оборони окупантів.